Сьогодні стали відомі результати досліджень води зі Случа. Тієї її частини, яка протікає Красилівським районом. Нагадаю, 13 травня там зафіксували масовий мор риби. Про те, хто каламутить воду у Случі, говоримо сьогодні у темі дня із старшим державним інспектором з охорони навколишнього природного середовища Хмельницької області Олегом Ліщуком. Він озвучить, якою є вода у Случі на думку екоінспекції. Також спілкуємось з Наталею Вишневською, вона депутат обласної ради і проживає в Красилові. Вітаю вас. Доброго вечора. Вітаємо вас, шановні глядачі. Для вас у студії наживо працюють Олена Кеміняш та Оксана Фіновська перекладає на мову жестів. Долучайтеся до розмови. Пані Наталя, пишете у Фейсбук на своїй сторінці, що виросли на Случі. Якою була ця річка? Річка була берегинною, річка була повна чаша риби. Вона була повноводна, чиста. Діти спокійно там відпочивали. Вона була дуже красива. Це перлина Поділля була. А давайте подивимося, якою побачила її наша знімальна група сьогодні вранці. І послухаємо, що кажуть люди, які вздовж неї проживають. Прошу. Подивіться, яка пішла знову вода. Аж сива, воно перекручується. Де ж та річка бачиться? Вона ж падає в Чорне море, здовж йде і купить, докупиться, все ж туди йде воно. І здовж люди так само страдають. Худоба пити води, це не та не худоба. Пі. Туди вже воно як забилося, туди на купу в нас там кажуть, туди до Вербичок. То там взагалі, дай так вона смердить вода. Я живу біля самої річки, і вони вночі відпускають відходи, воно смердить там. А вони це хто? З перекачки, звідти десь. І замолила вже сенька річка. Раніше було риби повно тут, а зараз її то і нема, бо вода йде, типу, остоніка зробили. З річки зробили остоніка. От місцеві констатують, що проблема загострилась 3 роки тому. Пане Олеже, скільки разів за цей час, ну хоча б приблизно, екоінспекція виїжджала і брала зразки води? Протягом останніх 3 роки інспекція неодноразово, я точно не порахую, але як мінімум ситуації, мабуть, 4 було таке, що були звернення. І те, що відбувається проблеми з річкою, як правило, не підтверджувалися. Ми обстежили річку на території протікання по місту Красилові, нижче по течії до Козьминського водосховища. І неодноразово виявляли перевищення гранично допустимої концентрації як поверхневої води річки, так і виявляли те, що скидає місцеве водоканалізаційне господарство з перевищенням встановлених для них нормативів гранично допустимого скиду. Також були і інші якісь такі аварійні скиди, залпові скиди, як зливової каналізації, так і з інших точок міста Красилова. Тому проблема насправді існує. От цього разу, коли ви брали проби води, який результат? От ви казали, що сьогодні вже готові цей результат. Цього разу, 17 травня, ми проводили перевірку за зверненням одного з громадян, які проживають на території Красилівського району. І ми проводили обстеження річки та самі заходи державного нагляду контролю присутності заявника. На той час, коли ми приїхали, на жаль, пройшов вже тиждень після того моменту, коли загинула риба і річка була брудна у верхів'ї Козьминського водосховища. На той час, коли ми обстежували, ми не виявили слідів загибелі водних живих ресурсів, тому що вже вода потекла і, мабуть, птахи розібрали ту рибу, яка загинула. Але ми виявили перевищення нормативів гранично допустимих концентрацій у поверхневій воді річки Случ у районі гідротехнічної споруди, яка знаходиться біля верхів'я Козьминського водосховища, а також у самому верхів'ї Козьминського водосховища. Коли ми продовжили обстеження по місту Красилово, то ми відібрали проби із труби бетонної, з якої скидаються зливові стоки від міста Красилова. Це труба зливової каналізації, від якої там безліч, ніхто не знає точно, як по схемі, хто підключений, і, мабуть, і приватні якісь садиби, і підприємства, і з території міста Красилова вода стікає. А також відібрали зворотні води, які скидаються Красилівським підприємством водоканалізаційного господарства. І що ми встановили? На час проведення досліджень
ті скиди, які скидало підприємство водоканалу, вони були майже на межі перевищень, але перевищень не було. Але по річці ми виявили перевищення граничної допустимої концентрації, ми пропустили те, що це могло бути як дане підприємство, так і інше. Сьогодні ми повторили виїзд і знову відібрали проби. І те, що ми побачили сьогодні візуально на трубі, по якій скидаються води з водоканалу, то я вже припускаю, що там є перевищення, тому що ситуація погіршилася. Ми продовжуємо ще так про це говорити, бо і ви, виявляється, і ми сьогодні були в одному і тому ж місці. Пані Наталя, за той час, коли ви досліджуєте цю проблему, що вдалося вам і встановити, і з'ясувати? Проблема очисних споруд у місті Красилів виникла досить давно. З 2016 року я безпосередньо неодноразово робила звернення та запити до відповідних органів. Ми отримали відповіді, висновки експертів, в тому числі і з екологічної інспекції, які підтверджують про те, що є перевищення, є надмірна наявність нітратів та інших шкідливих речовин у воді. Більше того, в нас сьогодні є висновки лабораторії, яка підтверджує те, що вода питна в криницях, що межують з містом Красилів, Дружне та Щиборівка, не може бути використана для харчування, а лише як технічна вода. У нас є підземні води. Сьогодні це є наразі велика екологічна катастрофа. На жаль, проблема існує, але вона не вирішується, тому що на рівні популізму лише обговорюється. І обговорюється виключно тому, що громадськість, сільські голови активні, зокрема, з села Кузьмин Олег Момот, понад 100 звернень написав. Звернень набагато більше, як 4. Я, як депутат, жителі села Дружного, депутат міської ради, ми писали ці звернення. Ми маємо висновки, ми маємо сьогодні звернення жителів міста. Очисні споруди фактично не працюють як такі. Так, вони дійсно потребують реконструкції. Так, органи місцевої влади виділили кошти з бюджету 300 тисяч на виготовлення проєкту. Є питання, чому ці кошти виділено на даний проєкт без проведення конкурсу, без проведення тендеру. Сьогодні я спілкувалася, ви були свідком, з керівником водопровідного господарства, з паном Петруком, який говорить переконливо, що ремонт очисних споруд, реконструкцію буде здійснювати ця ж сама фірма. Тобто питання вже дуже давно вирішені, це не є нормально. Я хочу акцентувати увагу на тому, що, можливо, в першу чергу треба робити радикальні речі, потрібно замінити фільтри. Минулого року виділено півмільйона по перших очисних спорудах. Сьогодні 300 тисяч, ось безпосередньо в цьому році виділено на новий проект. Давайте не будемо виділяти кошти на проекти, хоча це досить важливо. Давайте будемо ремонтувати обладнання. Мені відомо, але ви вже розказуєте про ті шляхи виходів ситуації, які ви бачите. Давайте про це трошки пізніше, тому що ми сьогодні спілкувалися з багатьма людьми і хочемо, щоб глядачі також їх почули. Ми спілкувалися з пані Людмилою Стаднік. Вона активно фіксує місця особливого забруднення річки і постить їх у себе на сторінці. Вона депутат Красилівської міської ради. Вона каже, що з проблемою не раз зверталася до місцевих органів влади. І давайте послухаємо її. Бачу, тут не можна добитися на місці нічого. Починаю дзвонити в екологію, Хмельницьку екологію. Дзвоню неодноразово. Не тільки я одна, дзвонили жителі Дружного. Екологи виїжджають. Перед тим, як виїхати, вони мають предупредити, да, в очисні водоканал, що вони виїжджають. За 3 дні вода стає чиста. Ну, чистіша, більш-менш. Тільки приїхали, взяли проби, беруть проби тут, 500 метрів вище, отам трошки скиду, і нижче 500 метрів теж скиду. Беруть такі проби. Взяли проби, тільки поїхали на вечір, опять те саме. Тут дивишся, ще не так наслідки видно, а коли їдеш туди далі, особливо до Кузьминського, де є дамба, там страшно. А розкажіть, чому так виходить? Ви самі зауважили, що брали проби води через тиждень, чи 17-го числа, а мор риби зафіксували 13-го. От з чим це пов'язано? Пов'язано з тим, що за цей час
пройшов певний проміжок часу, поки звернення дійшло до нас, громадянин написав, ми працюємо в законодавчому полі України, ми можемо проводити, згідно закону про основні засади державного нагляду контролю, планові та позапланові заходи. Планові заходи, зрозуміло, що проводиться, коли підприємство є в плані, воно повідомляється за 10 днів про проведення заходу і тоді проводиться. Позапланові проводиться після надходження обґрунтованого звернення фізичної особи. Надійшло звернення, ми виїжджаємо, проводимо перевірку. Що ми зробили? Щось у пані Людмили в словах є об'єктивне, а щось є суб'єктивне на її думку. Тому що, якщо навіть ми попередимо керівника за певний час, в тому разі, якщо очисні споруди не працюють, то не такий об'єкт, який можна покрутити ручку, він буде працювати, не буде працювати. Та технологія очистки, яка використовується на очисних спорудах міста Красилово, це, ну, можливо, вже морально трошки застаріла технологія, особливо саме обладнання застаріле. Це технологія часів Радянського Союзу, біологічна очистка. В основі її лежить те, що є активний мул, так званий, який нарощує свою масу мікроорганізми і при тому очищають воду. І якщо вони живуть на очисних і працюють, то вода буде чиста. Якщо загинув активний мул, то вода буде брудна. Технологія... Я бачила, тому що є телефонний дзвінок. Зараз послухаємо додзвонювача і продовжимо розмову. Добрий вечір. Назвіться, будь ласка. Доброго вечора. Красилів. Село Дружне, Стадник Людмила. Хотіла б задати питання для еколога. Чи можна виявити рибу, якщо до них телефонують вівторок одного числа, а вони приїжджають через неділю? Як вони можуть таке прокоментувати? Дякуємо, зрозуміли. Ну, фактично те, про що ви говорите. Ну, пані Людмила просто продовжує свій піар-депутат, це дуже добре для неї, але я хочу вона сказати... Вона не піариться, ну, вона виконує свої обов'язки. Можна я відповім? Будь ласка, але давайте не ображати Я перепрошую. Громадян. На телефон гарячої лінії інспекції, наскільки мені відомо, то не надходила інформація від пані Людмили Стадник. Є телефон гарячої лінії Державної екологічної інспекції 70-28-39. Є адреса поштова місто Хмельницьке, вулиця Франка, 2/2. Є електронна адреса, яка є на нашому сайті. Звертайтесь, ми виїжджаємо. Але якщо дзвінка не надходило, то виїхати ніхто відповідно не міг. Прийшло письмове звернення від іншого громадянина, не буду називати прізвищем, можливо, людина того не хоче. Ми одразу отримали лист і виїхали. І ви вже відповіли коли. І маємо ще телефонний дзвінок. Давайте послухаємо. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. У мене таке запитання. З приводу Хмельницької області, в селищі Понінка, є така понінківська картонно-паперова фабрика ТОВ Україна. Скажіть, будь ласка, на хто для них робить аналіз води до їх місця скиду і після їх місця скиду? Тому що їхні аналізи після місця скиду з нашими аналізами вже у Житомирській області дуже сильно відрізняються. І таке запитання, чому вже рік пройшов після засідання міжрегіональної комісії і не було вжито жодних дій. На сьогоднішній день річка Хомора знову в страшенному стані і кращого поки що немає і не видно. Дякуємо, зрозуміло. Якраз нещодавно закінчився захід державного нагляду контролю, планова перевірка ТОВ ПКПФ Україна, Понінківська картонно-паперова фабрика Україна. І дана перевірка проводилася за участі посадових осіб як Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області, так і були туди залучені державні інспектори з охорони екологічного природного середовища Житомирської області. Під час проведення планового заходу якраз імовірно сталося те, що я озвучував трішечки раніше. Суб'єкт господарювання був попереджений про проведення планового заходу, і коли більше тижня наші посадові особи перевіряли підприємство, з очисними спорудами, зі скидом, власне, було все нібито нічого. Виконувало дане дослідження відділ інструментально-лабораторного контролю Державної екологічної інспекції у Житомирській області, якраз територіальний орган, який знаходиться на території Житомирської області. І за результатами цих досліджень підприємство було, скид був в межах тих нормативів, якими надано. Ті нормативи, які надані Понінківській картонно-паперовій фабриці, там такі показники, я не хочу перелічувати, я кілька основних назву. Хімічне споживання кисню там визначено для них як допустиме 150 мг на дециметр кубічний. До прикладу, для комунальних підприємств встановлюється, як правило, 80 мг на дециметр кубічний. І так я можу пройтись по ряду показників. Давайте для ми них, цього разу не будемо проходитись, тому що лише, говоримо про іншу річку. Ми контролюємо дотримання. Так. Але по Понінці я відповідаю, що це робили як ми,
так і Житомирський колег. Дозвольте відповісти, я хочу дозвонювачам Спонінок надати таку інформацію, що розпорядженням голови обласної адміністрації активізовано роботу екологічної комісії. І питання Понінки, питання забруднення Південного Бугу, Меджибіж, ми зараз вивчаємо і досить активно будемо працювати в даному напрямку. Будемо просити уповноважені органи активніше працювати, виконувати безпосередньо свої функції. Щодо того, дозвольте коментар, що не можна вплинути, включити та виключити очисні споруди, аби сфальшувати результат експертизи, це є виключно неправда. Я стала безпосередньо очевидцем того, як працівник водопровідного господарства, після того, як він побачив, коли ми відібрали зразки, до речі, нещодавно ми надали їх на незалежну експертизу. Ось. Коли ви очікуєте результатів? Чи, можливо, вони вже є? Так, на днях ми очікуємо результатів. Це конфіденційна інформація, але будуть документи, яка служба робить ці аналізи, тому що, ви розумієте, є втручання, є тиск, а ми хочемо, щоб ці результати були об'єктивними. Отож, ми стали свідками того, як працівник водопровідного господарства просто відкрутив вентиль і очисні споруди, які були сухі, абсолютно сухі, там, де не було того намолу, там, де не було того, що мало бути, там, де росте очерет, почали наповнюватися. Сьогодні ми побачили, що дві ніші вже наповнені. Ми сьогодні побачили колодязь, який був минулого разу там дуже напряму, дуже під великим тиском йшла чорна бруда вода, сьогодні вже менший. Скажіть, чому? Тому що громадськість не вчить, тому що ми втручаємось. То якраз є важелі маніпуляції, є і вони існують. Пані Наталя, у нас залишається буквально кілька хвилин до завершення, і ми ще спілкувалися із директором підприємства Красилівського, тому що були на очисних вранці. І дозволити мені якраз коментар про Петруку, я хочу сказати, які саме порушення ми радили. А давайте ми спочатку його послухаємо, тому що тоді одразу нагодилися і майстер очисних, і за ним директор. І Микола Петрук визнає, що технології очищення застарілі. Слухаємо. Очисні споруди побудовані в 70-х роках попереднього століття, розумієте, і технологія була тоді зовсім інакше, як зараз. В зв'язку з тим, що розвиток йде прогресу, і в світі розвивається все, розумієте, і масово порошки, нітрати, нітріти, саме основне фосфати, які заборонені в Європі, вони практично не очищаються, того Європа їх заборонила. Ці питання тільки можна їх практично, пробуємо їх розводити водою і все. І ще хвилинку, даємо ще один коментар і тоді завершуємо говорити з вами. В ОТГ проблему визнають і беруться вирішувати, принаймні в цьому запевняє голова ОТГ Ніла Островська. Слухаємо її. Дійсно, ця проблема є, існує близько 3 років. І саме в цю пору, в травень-червень, вона загострюється. Ми її розуміємо і розуміємо, наскільки це важливо для нашої громади мати чисте, безпечне навколишнє середовище. І саме тому наша громада тільки утворена, і при прийнятті першого бюджету об'єднаної громади ми передбачили кошти на реконструкцію очисних споруд. Передбачили для першого кроку виготовлення проектної документації на реконструкцію очисних споруд. На минулому тижні вже був присутній саме виконавець від проєктантів. Він обстежив очисні споруди, їхній фактичний зараз стан. І він вже дав пропозиції першочергові, які ми зможемо зробити, щоб вже ефект відчути від того, що будуть здійснені ті заходи. Бо вартість всієї реконструкції – це будуть десятки мільйонів. Виконавець, який був присутній, було нам обіцяно на сесії міської ради, що він проведе зустріч з депутатами. Наразі дуже прикло, але він втік з керівником водопровідного господарства. Щодо багатьох мільйонів, які необхідні на реконструкцію, хочу сказати, що в першу чергу потрібно навести лад на підприємстві. Там є головна насосна станція, яка розташована між територією машинобудівного заводу та оболонів. Вона виключається вночі з метою економії коштів бюджетних. І потім під ранок ці викиди скидаються. Працівники оболоні неодноразово робили зауваження, тому що фекалії вони всі зверху. Я хочу наголосити, що такі великі кошти, можливо, будуть і не потрібні, якщо в першу чергу ті мотори, які порізані, ті автомобілі, які здані на запчастини, є працівники, були витягнуті
мідь витягував керівник. Сьогодні Пані примушували. Це вже зовсім інше. Добре. У нас вже 10 секунд. Тоді, будь ласка, є у нас також ще фонд регіонального розвитку. Я би хотіла, щоб представники ОТГ зверталися туди, тому що хто працює, хто стукає, тому відкривають. Ми зробимо співфінансування, міський бюджет, обласний бюджет і цей фонд. І пріоритетність має бути здорова нація, а басейн, який є пріоритетним, там хто будуть відпочивати? Інваліди. Тому потрібно об'єднати зусилля, не замовчувати проблематику. І зробити першочергові заходи. Тому що проблематика не замовчується, тобто початок вирішення проблеми вже є. Її існування визнають відповідні структури, але це тільки початок, тому до цієї теми, до забруднення Случа та інших річок ми ще повернемось. А на сьогодні це все. Дякую за увагу. Побачимось. Спасибі.